Вони знову це зробили. Спочатку випустили відносно недешеві набори з ексклюзивними фігурками, а потім через невеликий проміжок часу ці фігурки виходять окремо в дешевих полібегах та боксах. І сьогодні в мене новинка в металевому боксі з серії Ninjago. Він містить дві дуже гарних фігурки з цьогорічних наборів 71866 та 71860. Самурай Нія та Grimfax. Фігурки мають дуже класні принти, особливо Нія, але більш за все мені сподобались шоломи в стилі японських самураїв. На додачу кожен персонаж має свою зброю, це пара мечів та велика двостороння сокира відповідно. У висновку можу сказати, що за невелику ціну ви можете поповнити свою колекцію дуже гарними фігурками. Всім дякую за перегляд!